Сьогодні традиційно у нас гість – це Ігор Семоволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігорю, вітаю вас. Вітаю. На жаль, в такий чорний день доводиться нам розмовляти, але одразу хочу запитати, на вашу думку, оця біда, яка сталася, цей обстріл масштабний, який стався сьогодні, зранку, сьогодні вночі і в день, до яких наслідків міжнародних він повинен призвести, з вашої точки зору? Ну, є бажано для нас наслідки, і це, врешті-решт, в першу чергу, я хотів би говорити про Німеччину, тому що якраз канцлер Шольц неодноразово казав про те, що в разі, якщо Росія продовжує масові обстріли цивільного населення українських міст, то його рішення щодо постачання Таурусів може змінитися. І це тепер, очевидно, варто чекати рішення. Варто відповідати за слова. Да, відповідати за слова. Ну і зрозуміло, що це може пришвидшити постачання нових засобів ППО для України. І я сподіваюся, що ці удари пришвидшать прийняття відповідних рішень в Сполучених Штатах Америки. Я розумію, там існують свої внутрішні протиріччя і свої внутрішні дискусії, але я думаю, що після таких картин, після того, що от сталося декілька днів тому і сьогодні зранку, я думаю, що у республіканців буде менше аргументів для того, щоб не виділяти відповідні кошти. Угу. Загалом, якщо говорити зараз, відійти від теми атаки, це актуально, але є вічні, що називається, теми. З чим ми входимо у новий рік? На яку допомогу ми можемо розраховувати? Ну, є два базових пакета, про які, власне, всі говорять і всі очікують прийняття цих рішень. Перший пакет – це 61 мільярд Сполучених Штатів Америки. І це рішення має відбутися в першій половині січня. І, відповідно, другий пакет – це 50 мільярдів Європейський Союз. Це рішення також, очевидно, очікується в лютому. Так? Але ці два рішення є базовими для того, щоб створити так званий стабілізаційний фонд і вже відповідним чином планувати подальшу нашу діяльність. Зрозуміло, що і в негативному випадку ми будемо діяти згідно з нашими планами, але очевидно, там відбудеться кореляція. Тому тримаємо кулаки і сподіваємося, що ці от ключові базові для нас рішення будуть прийняті позитивно. Як ви гадаєте, чи може спрацювати план Б? Ми знаємо, що Європа готує цей так званий план Б на випадок, якщо рішення у Сполучених Штатах прийнято не буде, чи буде прийнято там пізніше, а Європа готує якийсь консолідований план для компенсації. В будь-якому разі треба готувати план Б, прийме рішення Сполучених Штатів Америки Конгрес, чи не прийме такого рішення, тому що попереду дуже складний рік, це є очевидним фактом, тобто тут не треба, як кажуть, створювати додаткову напругу, щоб зрозуміти. І з огляду на декілька можливих політичних рішень в кінці цього року, ну, в першу чергу, звісно, це вибор Сполучених Штатів Америки, Європа має бути більш відповідальною і, можливо, це також вплине в значній мірі і на рішення, які приймаються в Штатах. Тобто Європа має відчувати себе доволі автономно, тобто для того, щоб забезпечувати, бодай, той масштаб допомоги військової, яка була впродовж 2023 року. Ну, але для цього, справді, треба мати на увазі план Б. В будь-якому разі. Окрім внутрішніх політичних питань, які, як ми знаємо, впливають на і вплинуть на можливе рішення американських сенаторів, окрім внутрішніх проблем Євросоюзу, які світові процеси, чи явища, чи феномени зараз можуть впливати на оце прийняття рішень щодо України? Ну, зрозуміло, що впливає, серйозно впливає і буде впливати в цьому році. Це війна на Близькому Сході, війна в Газі. Оскільки війна, скоріш за все, найближчим часом не завершиться, а гуманітарна криза в Газі зростатиме, відповідно,
є небезпека. Можливо, вона не така вже глобальна і не така висока, але є небезпека великого регіонального конфлікту, оскільки Ізраїль наносить удари по позиціях і об'єктах, які належать ісламістським шиїтським угрупованням в Сирії і в Лівані. І ми знаємо, як мінімум, доволі різку відповідь з боку іранських очільників, того ж самого президента Раїсі, який сказав, що Ізраїль за це заплатить. Ну, і паралельно, ми знаємо, відбуваються процеси в Ємені, да, коли єменські хусіти здійснюють, по суті, блокаду Червоного моря. Так, абсолютно. І створюють серйозні проблеми не лише для от, країн, які знаходяться на узбережжі, але й для того ж самого Єгипту, оскільки доходи від Суецького каналу є значна частина цих доходів, вона підтримує єгипетську економіку, яка бюджет, яка теж не є аж надто оптимістичний, да, цей бюджет і єгипетська економіка. І це може призвести до інших доволі серйозних потрясінь. Звісно, там Ас-Сісі переобрався, тобто з цієї точки зору якби є таки певна відсоток подушка стабільності, але тим не менш ми знаємо, наскільки швидко можуть розгортатися події, якщо раптом у людей не вистачить хліба. Ми бачимо, що ситуація живріє зараз у Кореї, Північна і Південна Корея. Кім Чен Ын там закликає ледь не до війни готуватися. Наскільки ви оцінюєте ймовірність такого нового конфлікту? Ну, я тут невеликий фахівець з корейського питання, але з того, що я читав і аналізував інших експертів, я можу сказати, що рівень цієї загрози не такий великий. І Кім Чен Ын тут скоріше використовує ці обставини для того, щоб знову нагадати про себе і, можливо, щось виторгувати. Абсолютно, так. Це практика Північної Кореї, точно. Це скоріше так, ніж якби готовність до початку повномасштабної війни. Тим більше в цій ситуації, ну, це важко уявити. Корейці, північні корейці відправляють зброю Росії, відправляють велику частину, там, мова йде там про мільярд боєприпасів, але тут, а тут вони начебто починають от, війну, ну, це нонсенс. Чи можна припустити, що Кім просто грає в гру Путіна, ну, відволікаючи просто на свою увагу? Ну, ми ж пам'ятаємо історію з попереднім раундом переговорів, коли при Трампі з Кім Чен Ыном якраз це стосувалося, як Трамп вважав, що можна легко укласти угоду з північними корейцями і закрити тему ядерної зброї і взагалі загрози північно-корейської. Але, ну, ми розуміємо, що це все, всі ці торги, вони або всі ці домовленості, ну, ні, закінчилися нічим. Тому для Північної Кореї це класична поведінка, це спроба шантажувати світ, власне, своєю створенням удаваної загрози. Що стосується Близького Сходу, дві новини отак от просто пам'ятаю. Джеральд Форд, американський авіаносець, рушив додому. Це перше. І друге, це, ну, це не пов'язано. Друге, я пам'ятаю, що, здається, Financial Times робила прогноз на 24-й. І на питання, чи переросте війна навколо Ізраїля, в Ізраїлі, у регіональний конфлікт, була відповідь «ні». Як вважаєте, чи здувається там ситуація? Ну, шанси на те, що конфлікт може розпочатися, є. Звісно, а за яких умов? За яких умов? За умов, що все-таки Ізраїль розпочне масштабну військову операцію в Лівані. Тоді шанси суттєво зростають. Наскільки я зараз бачу, поки що американці, принаймні, змусили ізраїльтян відмовитися від цих планів. Зараз задіяні інші інструменти, які дипломатичні механізми, які, ну, принаймні, дають шанс на те, що рішення резолюції, яка передбачає виведення підрозділів Хізболи на північ від річки Літані і заміну там миротворчим контингентом от півдня Лівану, воно може бути виконано. Хоча це, звісно, шанси там
50-50. Угу. Але в будь-якому разі момент, який би дозволив Ізраїлю активно задіяти свою армію на півдні Лівану, він, як на мене, вже трохи втрачений. Да? Тобто, і виходячи з цього, можна припустити, що справді великого конфлікту на Близькому Сході не буде. Але залишаються також удари шиїтських мілісій, ну, цих озброєних парамілітарних утворень по американським базам в Сирії, по американським базам в Іракі. І, тобто, ця ситуація все одно доволі хитка. А як тоді пояснити відхід Форда? Ну, тобто, справа в тім, що ми бачимо, зараз згортається велика військова операція в Газі. Да? Тобто в ізраїльтяни вивели декілька великих підрозділів з Гази. І планується, що далі ця операція вже буде проходити точково, по конкретним по місцям знаходження там представників Хамасу, да? Бойовиків Хамасу. І це означатиме, що більше зараз питання буде приділятися гуманітарній складовій, тому що там величезна кількість населення, яке страждає від цієї війни. І, очевидно, це також для американців, це сигнал, очевидно, для всьому світу, що так, справді, вже от знов-таки цей момент, коли можна було вдарити по Ізраїлю, коли Ізраїль був максимально залучений в операцію, його підрозділ вже минув. Тобто вже загроза також менша. Вивільняються певні. Добре, користуючись принципом «нам своє робить», перейду знову на Тауриси, повернусь. Тауриси для України як відповідь на обстріл Росії українських міст. Вольфганг Ішінгер, колишній керівник Мюнхенської безпекової конференції, закликав Захід висунути Росії ультиматум. Який саме і хто ще вимагає від канцлера Шольца нарешті передати українському війську німецькі далекобійні крилаті ракети. Тетяна Логунова розкаже про це. Ультиматум для Росії, висунути його Москві, пропонує колишній багаторічний керівник Мюнхенської безпекової конференції Вольфганг Ішінгер. Один з найавторитетніших європейських фахівців у сфері безпеки сформулював його так. Якщо Росія ще раз атакує цивільні об'єкти в Україні, вже наступного дня офіційний Київ отримає від Заходу ракети. Наприклад, німецькі далекобійні крилаті «Тауруси». Вони здатні вражати цілі на відстані 500 кілометрів і створені для знищення найбільш захищених об'єктів, таких як бункери, командні пункти та склади з боєприпасами. Повторюю своє питання. Чому Захід не переходить від пасивної до активної дії? Послання Путіну має бути таким. Ще одна атака на цивільні українські об'єкти, і наступного дня Україна отримає, наприклад, «Таурус». Ваш вибір. І так далі, і так далі. Чому ми не працюємо на випередження? Погана стратегія. Ультиматум Ішінгера – це реакція на масштабний ракетний обстріл Росії українських міст напередодні Нового року. Після ударів по Києву, Харкову, Одесі та Львову негайно дати Збройним силам німецькі далекобійні крилаті ракети Олафа Шольца закликали і депутати Бундестагу. Зокрема, Норберт Рьотген, член парламентського комітету із зовнішньої політики. Росія знову накриває Україну хвилею терору і свідомо спрямовує свої атаки проти цивільного населення. Німеччина має нарешті надати зброю, яка дозволить Україні знищити склади зброї та лінії постачання за лінією фронту – «Таурус». Дати українському війську «Тауруси» Олафа Шольца вже рік просять офіційний Київ, німецька опозиція і навіть представники партії, що входять до урядової коаліції. Утім, німецький канцлер все ніяк не наважується ухвалити це рішення. І на питання про далекобійні крилаті ракети відповідає приблизно так. Коли війна триває так довго, ми не припиняємо постійно оцінювати ситуацію. При цьому ми завжди враховуємо, що передбачає наша Конституція, які в нас є варіанти дій. І це, зокрема, означає, що ми повинні гарантувати, що не буде ескалації війни і що Німеччина не стане частиною конфлікту. Що саме зупиняє Шольца, раніше пояснювали журналісти. Причин кілька. Канцлер начебто боїться, що Україна використає «Тауруси» для ударів по Керченському мосту, що розлютить Путіна. Крім того, для програмування «Таурусів» німцям доведеться відрядити в Україну військових Бундесверу і передати геодані російських цілей. А це, на думку Шольца, означатиме більш активну участь Німеччини у війні. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.
І нагадаю, що в студії сьогодні наш гість – це Ігор Самоволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігорю, продовжуємо. Ну, насправді, ви про це вже говорили, про те, ну, що ми зараз почали сюжету. Я думаю, що рішення так чи інакше має бути прийнято. Угу. Тому що, об'єктивно кажучи, лише передачею Україні відповідних озброєнь, тих же самих далекобійних ракет «Таурус», можна захистити ту саму Німеччину. Абсолютно. Ну, і інакше в противному випадку прийдеться Німеччині мати справу в майбутньому з Росією. Якщо вони думають, що вони уникнуть цього, то це... А як ви гадаєте, оцей сенс, він дуже, ну, насправді правдивий, але це чи чують його, чи розуміють його в Європі, на Заході? Мені здається, що зараз його почали розуміти більше. Але все одно певна інерція існує. І ця інерція полягає в тому, що в тій же самій Європі працює чимало корисних ідіотів і людей або російської агентури, або агентури впливу, або, в принципі, людей, які дуже полюбляють Толстоєвського і все інше. Тобто, вони переконують європейську публіку, вони намагаються вплинути на політикум і кажуть, що Росія їм не загрожує. Тобто це ключові зусилля, які зараз спрямовує Росія якраз щодо Європи. І в даному випадку тут треба, власне, показувати, як воно є. Що таке російський світ, русський мір, і що таке, власне, російська експансія, і наскільки далеко може Росія піти. Цих доказів безліч, але абсолютно. Просто треба... Таке враження, ну, оскільки зараз нам, чоловікам, виїжджати не можна, ми ж не знаємо, що там точно в Європі відбувається, але по стрічках новин, по джерелах ми судимо, і, ну, якась дивна річ, таке враження, що або вони чогось не розуміють, або, як ви правильно зазначили, там просто працюють агенти впливу. І знаєте, всі вчаться на своїх помилках. На жаль, але помилки коштують життя. Але помилки коштують життя, да. І їхніх будуть коштувати життів. Але просто це вже буде потім, вони будуть посипати голову попілом, але це вже буде пізно. Так, насправді західний світ, він такий, він дуже зараз, як би сказати, хисткий до каяття. Тобто вони визнають свої помилки, вони почали це робити. Але дуже цікаво, що якщо вже німці приймуть рішення, то це рішення буде 100% виконано. І це, значить, відповідно, в наші зусилля мають бути спрямовані саме на те, щоб німці прийняли рішення самостійно, абсолютно, відповідно до їхньої процедури, до їхньої конституції, але рішення має бути позитивно. Здається, що вже, іти далі вже нема куди. 29-й обстріл, заява про необхідність ультиматуму і про передачу. Я так розумію, що це було до того, як, да? Тобто, так, як так, мінімум, так, до сьогоднішнього, точно, ранішнього обстрілу. Точно. Значить, відповідно, вже після цього, вже немає. Я сподіваюся, що десь у Берліні зараз нарада якась триває з цього приводу, але ми про це дізнаємося пізніше. Ще одне питання стосовно Німеччини. Як ви особисто для себе пояснюєте ці дивні оці синусоїди, я би сказав, що Німеччина була спочатку, Німеччина Шольца, у відношенні допомоги України, конкретно зброєю, Німеччина спочатку була такою нерішучою, потім ЗМІ заговорили про Шольца як одного з найрішучіших політиків, а Німеччина, значить, там очолює фронт допомоги Україні. І зараз знову вагання. Це побоювання чогось? Ну, це, звісно, побоювання. І я думаю, Шольц не бреше, коли він каже про те, що це може призвести до подальшої ескалації, це може розлютити Путіна і інші такі речі. Тобто ці аргументи, очевидно, він вислуховує, не лише сам формулює, але й вислуховує від частини своїх радників. А з іншого боку, оця зміна, поведінки Німеччини, яку ми бачили від там 5000 касок до вже постачання зброї в таких масштабах, що Німеччина є другою країною в світі, яка постачає Україні зброї, це питання німецького лідерства. Угу. І це дуже важливо. Європейського. Євросоюзі. Угу. І це дуже важливо для Німеччини. Тобто там борються ці два тренди. Угу. З одного боку залишитися осторонь, з іншого боку, лідерство. Да? І от я думаю, що в даному випадку лідерство – це
як на мене, для Німеччини є важливим елементом їхньої європейської політики, навіть світової. От ви говорили про зміну поведінки. Взагалі війна в Україні змусила багато в чому, і західний світ в тому числі, змінити поведінку або погляди на щось. От зараз йдуть, і ви знаєте, широка дискусія про погляди на приватну власність і на необхідність чи можливість конфіскувати російські активи на користь України. Як ви ставитеся до цього? Чи бачите теоретичну можливість такого? Ну, наскільки я розумію, теоретично така можливість є. Так. Іначе б не обговорювали. Так, іначе б не обговорювали. І начебто, як мінімум, відбуваються певні процедури, які б дозволили реалізувати ці гроші. І я думаю, що це абсолютно справедливо. Угу. Справедливо в даному випадку, тому що гроші агресора мають бути працювати на нашу оборону і на нашу перемогу. А там є різні опції, наскільки я знаю, там може бути опція, що не самі гроші, тобто не тіло, а дивіденди, значить, втрачаються, або ще якийсь інший процес. Але те, що американці це почали говорити, я вважаю, що це такий план Б. В разі, якщо політичні домовленості не будуть досягнуті, і тоді можна буде реалізувати це от такий спосіб. Да? Тобто використати російські гроші для того, щоб забезпечити Україну зброєю. І ще одне питання маю з цього приводу. Я розумію, що це не зовсім ваша сфера і не моя так само, але дуже цікава новина надійшла насправді напередодні. З 1 числа у Сполучених Штатах стало обов'язковим, вступив в силу закон чи правило, обов'язково вказувати компаніям перелік бенефіціарів, тобто людей, які осіб, які отримують прибуток з тої чи іншої компанії. Це стосується і тих компаній, що вже давно існують на ринках, але їм дається один рік до 2 січня наступного року, 25-го вже. А нові компанії мають 90 днів на викриття цієї інформації офіційно. Вони мають там навести, показати документи, ім'я, рік народження, якийсь там документ місцевий. Але головне, що це, за словами американських чиновників, казначейства, зокрема, це підвищить прозорість американських компаній. Як ви гадаєте, це зможе завдати певної шкоди, ну, скажімо так, грошам, які відмивалися в американській економіці? Цілком можливо. Цілком можливо, що це оця транспарентність, яку хочуть досягти американці, вона також спрямована на те, щоб викрити, можливо, російських бенефіціарів або бенефіціарів з країн, які є недружнім до Сполучених Штатів Америки. І, відповідно, по відношенню до цих компаній можуть бути застосовані інші якісь заходи, да, санкції, можливо. Так що, в будь-якому разі, це крок в правильному напрямку. Давно вже треба зробити так само, як і треба більш ретельніше стежити за тим, як американські компанії постачають третім країнам частину, скажімо, приладів, які потім застосовуються так, в російських ракетах. Да? Тобто це ж не перший день ми про це говоримо, і це вже така стала практично загальне общемістом. Ну, да? Тобто, але без сумніву це треба робити. Абсолютно. Зараз перейдемо до наступної теми і знову до Європи. Ми з вами стрибаємо через океан. Справа в тім, що Бельгія розпочала головування в Раді Європейського Союзу, і наступні півроку ця країна буде організовувати найважливіші заходи в ЄС, забезпечувати, вибачте, координацію між ключовими інституціями блоку. Які пріоритети визначила для себе ця держава та які плани має відносно України, розкажемо далі. Держави Євросоюзу переймають головування у Раді ЄС на ротаційній основі – по півроку кожна. Бельгія очолила цю інституцію після Іспанії і головуватиме до 30 червня. Країна, що очолює Раду, визначає порядок денний для міністерських зустрічей, сприяє ухваленню рішень і виступає посередником між іншими державами. На період головування Бельгії припадає, зокрема, оголошення звіту Єврокомісії щодо подальшого розширення ЄС, який міститиме оцінку і для України, визначення переговорних рамок, а також проведення виборів до Європейського парламенту, який повинен призначити наступного очільника Єврокомісії.
Для Бельгії це вже 13-те головування у Раді ЄС. І хоча воно не дає країні особливих привілеїв, але спонукає допомагати іншим державам-членам знайти консенсус у складних рішеннях. Бельгія визначила для себе пріоритетом захист зовнішніх кордонів, реформування Євросоюзу та збереження єдності Європи, нарощування оборонних потужностей та роботу заради миру. Про це розповів прем'єр-міністр Бельгії Олександр де Кро. Крім того, за його словами, Бельгія і надалі виступатиме за підтримку України коштами та зброєю. Менше як за місяць Європейська Рада збереться на позачерговий саміт ЄС щодо подальшого фінансування України. Лідери будуть обговорювати зміни до бюджету Євросоюзу, в які закладено для України 50 мільярдів євро на 4 роки. Проти виступає Угорщина. Ця дискусія матиме велике значення, каже бельгійський прем'єр. Ми з головою Євроради Шарлем Мішелем працюватимемо над цим у період до 1 лютого, щоб досягти угоди між 27 державами-членами. Україна розраховує на підтримку Бельгії і чекає на подальше просування євроінтеграції. Про це раніше говорив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Наприкінці березня Єврокомісія повинна представити новий звіт про прогрес України у виконанні 4 додаткових умов. Також, за даними Радіо Свобода, до роковин повномасштабного вторгнення ЄС готує наступний пакет санкцій проти Росії. Крім того, Брюссель шукає способу використати прибутки з заморожених російських активів на користь України. А Бельгія, першою з країн ЄС, розробила і впровадила такий механізм на національному рівні. Головне, що питання стосовно України потрапляли в пріоритет при укладанні порядку денного зустрічі на рівні ЄС, каже Вадим Галайчук, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань євроінтеграції України. З Бельгією теж у нас прекрасні контакти, і я маю на увазі з політичним лідерами Бельгії, і питання стосовно головування і формування порядку денного на такі ключові заходи. Ключові для Єврокомісії і уряду, відповідно, для Європарламенту і Верховної Ради України, щоб ті питання, які нас хвилюють в першу чергу, аби вони не, не губилися в порядку денному, не попадали десь туди на другорядні якісь такі пріоритети, а були саме в першу чергову пріоритет. Після Бельгії наступні півроку, з липня 2024-го, перейняти естафету повинна Угорщина. З цього приводу Віктор Орбан раніше обіцяв, що провадитиме більш миротворчу політику і має намір тісніше вести Угорщину в Євросоюз. Торік у травні Європарламент підтримав резолюцію, у якій поставив під сумнів здатність Угорщини виконувати цю роль через численні порушення європейського законодавства. Цей факт є. І багато керівників Європейського Союзу на це силаються. Тому тут ще це не так одностайно, що Угорщина буде очолювати Європейський Союз з червня або з липня 2024 року. Резолюція Європарламенту несе рекомендаційний характер, а рішення про відсторонення якоїсь з країн від головування має ухвалити Рада ЄС кваліфікованою більшістю голосів. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини. І ми повертаємося в студію, де, нагадаю, наш гість сьогодні – це Ігор Самоволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Ми говоримо, обговорюємо міжнародні теми. Пане Ігорю, я зараз оце слухав і якраз згадав давній-давній жарт. Його хтось розказав з наших депутатів народних дуже-дуже ранніх скликань. Жарт був такий, що недосвідчені молоді депутати йдуть в фінансовий комітет, намагаються потрапити, а досвідчені і старі депутати намагаються потрапити в комітет регламентний. Зараз Бельгія головуватиме в ЄС, а це значить, що вона головуватиме і в сенсі регламенту. Тобто, от якраз прозвучало, що виноситиме на розгляд певні питання. Як на вашу думку, а Україна достатньо чітко артикулює ті питання, котрі нам треба, щоб вийшли на обговорення? Я думаю, так. Той перелік питань, які є вкрай важливими для України, які мають бути реалізовані в першій половині 2024 року. І, відповідно, ми маємо разом з головуючою країною, з Бельгією, максимально реалізувати весь перелік питань. І найголовніше – це, звісно, євроінтеграція і всі інші аспекти, пов'язані з цим процесом.
щодо Угорщини, тут справді ситуація складна, і другі півроку вони будуть доволі складними. Але наскільки я розумію, і як складаються зараз зірки, карти, не знаю, там всі інші обставини, то саме перше півріччя для України є вкрай важливим з точки зору прийняття багатьох рішень. Угу. Тож друга половина року це буде скоріше реалізація рішень, і далі вже в фіналі це вибори Сполучених Штатів Америки. Угу. І вже ми будемо до певної міри пожинати плоди виборів Європарламент. Тобто, от тут навколо цього будуть головні інтриги, тому друга половина не видається такою критичною для мене, для нас. Але зрозуміло, що з угорцями треба вести переговори. Безумовно. І я думаю, що от зусилля зараз зроблені українською владою, для того, щоб провести цей цілий комплекс переговорів з Угорщиною, я думаю, що він дуже доволі. Це країна-сусідка, як би там не було. Так, без сумніву. Так, нас сусідами не дуже щастить, але які вже є. Пане Ігорі, я вам дуже дякую за розмову. Була коротка, така трошки сьогодні всі нервові. Нам одна з сусідок підкинула, як ви знаєте. Так. Але тим не менше, я вам дуже дякую, що ви прийшли, не зважаючи ні на що. Це Ігор Самоволос, директор Центру близькосхідних досліджень. І дуже приємно з вами розмовляти, як в ефірі, так і вживу. Дякую. Ну і на цьому.